На столах овочі висотий з горошком, львівський сирник з морквою, рис з орегано та котлета по-міланськи з сиром. Над цими стравами півроку працювала головний технолог Анна Собко. В першому варіанті запропоновані технології командою Євгена Клопотенка, а також пропонуються нові технології, нові страви до цього меню. Воно стане більш різноманітним, більш, на наш погляд, цікавішим, а по-друге, вони зроблять м'яку адаптацію до нового меню. За словами Анни Собко, у шкірних обідах буде менше хліба, здоби, цукру та солі. Більше м'яса, більше цибулі. Від цього страви стали більш соковитішими і більш смачнішими. Серед улюбленої їжі – макарони та м'ясні страви, каже десятикласниця Анастасія Барабаш. Про меню за Клопотенком дівчина чула, у меню очікує новинок. Очікую більше вітамінних страв, більше збалансованого харчування. Зазвичай це якісь, напевно, фрукти, щоб було більше вітамінів. Є великий вибір страв із пробного меню у школі, каже десятикласниця Анастасія Донець. За один обід дівчина платить півсотні гривень. Для дітей, які їдять солодке, не їдять солодке, ти можеш вибрати собі котлету, можеш відбивну. Тобто є великий широкий вибір. Мама першокласниці Олена Савенко говорить, що нинішнє шкільне меню їй подобається і називає, що хотіла б бачити в оновленому. Поменше цукру, поменше борошняних виробів, більше овочів, фруктів, каші, супи. У мене претензій до харчування немає, справа в тому, що вона завжди задоволена, завжди з радістю розказує, чим їх кормили і як все було смачно. Нинішнє меню, каже директорка Черкаської школи номер 28 Тетяна Скорик, не забезпечує дітей потрібною кількістю калорій. Якість харчування ні в якому разі не влаштовує. Ну, якість відповідає ціні. Або кількість продуктів відповідає ціні. А якість приготування – це вже залежить від того, як працює бригада шкільних кухарів. За словами Тетяни Скорик, оновлений обід для учнів початкових класів, який оплачують з міського бюджету, коштуватиме 30 гривень, замість нинішніх 10 гривень 72 копійок. Пропонують близько 30 гривень за порцію, і щоб це було спільне фінансування. Частину буде фінансувати бюджет, а частину – батьки. Ну, тут в цій частині нас турбує, тому що чи погодяться всі батьки фінансувати це харчування. За новим меню, говорить заступниця міського голови Черкас Марина Гаркава, діти зможуть почати харчуватися з 1 січня 2022 року. Для цього шкільні їдальні обладнають пароконвектоматами, яких поки що немає жодна школа у Черкасах. Це таке обладнання, яке теж дуже спрощує приготування, технічну карту, процес технічний, це швидше, це енергетично затратна частина менша. Прорахувати повністю загальну суму – це, звісно, можливо, а реалізувати її зразу – це неможливо. Тому ми йдемо етапно, ми в цьому році хочемо закрити всі школи по мармітним лініям, тобто поставити мармітні лінії, тому що мармітна лінія – це в першу чергу тепле харчування. Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.